Добрий вечір. До вашої уваги Суспільне новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Імунізація від коронавірусу. Чи достатньо вакцин та якими можуть щепитися жителі області? Люди вибирають вакцину переважно Джонсон, Pfizer, але й Коронавак. Як на Черкащині триває грибний сезон і скільки нині любителів тихого полювання? Люблю збирати. Такий адреналін. Знайшли прихисток в селі поблизу Черкас. Про вимушений переїзд батьків-вихователів будинку сімейного типу. Зібрали речі, які мали. Бігом. Машину і тікати. Близько 700 тисяч доз вакцини «Коронавак» і приблизно 7 тисяч доз Pfizer наявні сьогодні на Черкащині, розповіла заступниця начальника управління охорони здоров'я області Тетяна Бондар. Наша Наталя Старинець побувала у міській консультативно-діагностичній поліклініці Черкас, аби дізнатися, чи багато охочих щепитися. 11 графа, дата 27.09.22. Згоду на щеплення підписує 19-річний Ярослав Буркут. Потому медсестра Тетяна Березовська звіряє у додатку «Дія» дату останнього вакцинування. Каже, важливо, щоб людина не отримала третю дозу раніше дозволеного терміну. Дозволимо зробити третє бустерне щеплення. Воно робиться через 5 місяців після повної вакцинації і наступне бустерне щеплення через 4 місяці. Перші два щеплення, розповідає Ярослав, робив вакциною Moderna. Для бустеру обрав Pfizer. На мою думку, це важливо для підтримки здоров'я, як і себе, так і громадськості. Pfizer-ом щойно вакцинувався і Олександр Демиденко. Я перші два рази Pfizer-ом. Цей раз. Під кабінетом чекає своєї черги, щоб отримати третю бустерну дозу, Катерина Перев'язко. Робити чергове щеплення чи ні, каже, навіть не вагалася. Наша сім'я взагалі фанат вакцин. У мене діти вакциновані всім, чим можна в нашій країні. Ми вакциновані від ковіду, від грипу вакцинуємося щороку. Наразі у міській консультативно-діагностичній поліклініці наявні 3 вакцини, розповідає медична сестра Тетяна Березовська. Люди вибирають вакцину переважно Джонсон, Pfizer, але й Коронавак. Порівняно з літом люди стали активніше приходити на щеплення, розповідає директор закладу Владислав Свириденко. Зараз під час військового стану держава не закуповує вакцини, і зараз ми користуємося тими вакцинами, які були вже закуплені до війни, і тими, що поступають в державу по програмі COVAX або в якості гуманітарної допомоги. Зараз на Черкащині є близько 70 тисяч доз вакцини «Коронавак» і приблизно 7 тисяч доз вакцини «Pfizer». Ця вакцина розподілена на поліклініки по всій області. Вакцина «Коронавак» 21 тисяча розподілена, інша частина ще лежить на складі. Тому вакцини в Черкаській області цілком достатньо для того, щоб можна було вакцинувати групи населення, які можуть бути найбільш уразливими. Нове надходження має відбутися на цьому тижні. Це буде вакцина Pfizer, але її буде поки що не дуже багато. Приблизно 3,5 тисячі. Це для області дуже мало. За словами Владислава Свириденка, з 1 200 000 жителів області 2 дозами щеплено 1 мільйон людей. Бустерну дозу зробило лише 80 тисяч. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Жнива на Черкащині тривають. Нині розпочали збір кукурудзи, соняшника, сої та гречки. Також продовжують збирати буряк. Про це Суспільному розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. У нас практично завершено збір зернових, зернобобових культур. Середня врожайність наближається десь до 48 центнерів з гектара, що, звичайно, менше, ніж в минулому році. І не дивлячись на не сильно позитивні погодні умови, також здійснюється вже, почали ми здійснювати збір врожаю технічних культур. Не дивлячись на те, що дощі, можливо, трошки процес збору саме цих культур буде затягнутий, але практично кругом такі процеси почали. Погодні умови, за словами очільника області, впливають і на сів бозамини. Наразі оброблено і засіяно близько 8% полів. В основному це посіяний вже ріпак і будемо сіяти зернові, зернобобові. Посівна кампанія розпочалась по всім районам області і будемо сподіватися, що нам жовтень місяць надасть спокійно її провести і завершити. Футболки, штани, шкарпетки та білизна потрібні пораненим військовим, розповіла волонтерка нашого батальйону Лариса Семиз. Почасти до медзакладів бійці потрапляють у закривавленій, обгорілій чи порваній формі. Їм допомогти може кожен, як саме розкажемо у наступному сюжеті. Це у нас така гарна лялечка вийшла. Бачите, сіточка 6х5. Близько 700 сіток, і це лише від початку повномасштабного вторгнення сплели павучки нашого батальйону, розповідає його координаторка Анна Чірва. Скрутили її, що вже в такому вигляді вона у нас буде передаватися на передову. Водночас у кімнаті поруч сортують медичну гуманітарку із-за кордону. Ми частину відбираємо військовим, а частину віддаємо у наші лікарні, тому що в наших лікарнях також лежать багато поранених. І тому ми віддаємо для них. Щомісяця відвозять допомогу військовим, розповідає волонтер В'ячеслав Скічко. Ті ж автомобілі, які, на жаль, попадають під обстріли, їх треба постійно змінювати, це великі кошти. Засоби зв'язку, які теж дороговартісні, оптика і так далі, так далі. Нині хочуть допомогти пораненим бійцям. Всі ми радіємо результатам нашого контрнаступу, а поряд з цим ми маємо і велику кількість поранених, і наразі поранені бійці наші потребують, які знаходяться в госпіталі, яких привезли з передової, шкарпетки, труси, футболки, штани спортивні. Ну, в принципі, такий самий одяг, як цивільні, вдома носять. Такий запит надійшов із військового госпіталю, додає Лариса Семиз. Медики розрізають хлопцям форму, щоб зробити рентген навіть. Розумієте, і потім хлопці залишаються просто голі. А коли хлопці вивозять з поля бою, в них зачасту нема з собою взагалі ніяких речей. Поки, каже волонтерка, вдалося підшукати одяг та все потрібне частині захисників, підсобили містяни та підприємці. Аби допомогти решті, просять долучитися усіх, хто може. Для нас кілька хлопцям, які після наступу, після того пекла потрапляють в госпіталь, як їм важлива теж наша увага. Це найперше наша їм подяка і увага, щоб вони могли себе комфортно почувати. Одяг можна приносити до будинку вчителя або ж пересилати кошти на картковий рахунок організації «Наш батальйон Черкаси». Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси. Фахівці Служби безпеки на Черкащині затримали чоловіка, який планував приєднатися до бойового підрозділу кадирівців. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою, повідомили Суспільному у прес-службі управління. За даними слідства, мешканець Сєвєродонецька цьогоріч у липні переїхав до Черкаської області під виглядом переселенця зі Сходу. Встановлено, що після переїзду він неодноразово висловлювався серед місцевих жителів на підтримку повномасштабного вторгнення РФ. Також виправдовував ракетні удари по українських містах та інші воєнні злочини загарбників. Крім цього, він планував приєднатися до мобільного загону особливого призначення «Ахмат», більш відомого як ОМОН Росгвардії у Чеченській Республіці. Відкрили грибний сезон із затримкою у 2 тижні. Усе через заборони військової адміністрації на відвідування лісів. Про це розповіли місцеві грибники кореспондентам Суспільного. Нині любителів тихого полювання менше, ніж торік. Які гриби збирають та які заборони у лісах ще діють, дізнавалась Вікторія Гончарук. Лише зайшли в ліс, а вже мають першу знахідку. Опа, гриб знайшов. Збирати гриби приїхали всією родиною, розповідає тато сімейства Андрій. Втрапити до лісу цьогоріч вже й не сподівалися. Узнавали, що можна взагалі в ліс піти, тому що ситуація в країні в нас доволі не найкраща. Слава Богу нашим Збройним силам, що вони підтримують це все, що ми можемо вийти в ліс. Тихе полювання відкрили родиною у повному складі. Старший син та донька з власними кошиками вишуковують гриби. Найменший поки що у тата на руках. Ось ось, Стасик, диви, отам ось, диви. У паличках воно, доставай. Зріж його там, тільки не зривати, треба зрізати, а тоді доставати. По-перше, воно як відпочинок, по-друге, щось діти там поїдять. І саме більше, щоб діти оце як свіжим воздухом подишали, набирались, якось оздоровились, може, лісом оздоровились. Перша до лісу цього року прийшла і пані Наталія. Показує, що встигла зібрати з 9-ї ранку. Оце білі гриби, а оце такі маленькі. Красуні, я їх люблю навіть більше, чим білий. Каже, нині тут малолюдно. Машин біля дороги менше, ніж торік. Проте врожай грибів тішить. Я кидаю всю роботу і йду по гриби. Люблю збирати. Такий адреналін, що треба йти збирати. Після послаблення заборони відразу приїхав до лісу разом з дружиною та собакою Бусею, розповідає Дмитро. Знайомі сказали, що вже можна, і ми поїхали. Знайомий тут живе рядом. На прошлому тижні ми перший раз поїхали, і це другий раз приїхали. З березня на Черкащині діяла абсолютна заборона на відвідування лісів. Нині безпекова ситуація дозволяє зробити винятки, говорить голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За висновками фахівців за різними напрямками, в тому числі на предмет пожежної безпеки, ми бачимо, що вже немає такої загрози, як була влітку. І загалом ситуація по відношенню до перебування будь-яких інших категорій в лісових масивах, вона дозволяє сьогодні зробити таке послаблення для того, щоб дійсно населення, яке звикло мати промисел по збиранню грибів, ягід тощо, щоб вони могли у більшості лісових масивів такі речі собі дозволити. За його словами, заборона на відвідування певних лісових господарств ще діє, як і в'їзд автомобілів до лісу. Вікторія Гончарук, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина. У вас добре, але вдома краще. Так про свій переїзд на Черкащину розповідають батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу Рима та Ігор Трембачі. Через війну вони вимушені були виїхати з рідного Краматорська. Нині родина оселилася у Червоній Слободі. Як облаштувалася та чому мріють повернутися, дізнавалась Наталя Старинець. Про свій будинок у Краматорську, який залишили через війну, розповідає подружжя батьків-вихователів Рима та Ігор Трембачі. Двохповерховий будинок, 7 кімнат. Територія дуже здорова. На цій території у нас і басейн, дитячий майданчик так. У нас. Це все влада допомагала. Полишити усе це були вимушені, аби врятувати 7 дітей. Їх на виховання подружжя взяло у 2015 та 2018 роках. 24 лютого ми прокинулися. Взривав. Бистренько побудила дітей, зібрали речі, які мали, бігом, машину і тікати. Від початку війни родина змінила 4 місця проживання. Нині оселилася у Червоній Слободі, говорить жінка і показує, як облаштувалися. Це в нас зал. Тут облаштувалися ми з чоловіком. Ось тут у нас далі прихожа. Це тут навчаються діти. У нас тут спить Бодік і там спить Женечка. Тут хлопчача спальня. Це тут у нас Анечка і Маринка. Сплять, також ось роблять уроки. Наразі усі діти на дистанційному навчанні. Сумує, каже, за рідною школою у Краматорську 15-річна Аня. Зараз у неї урок географії. Вчитися на дистанційному навчанні не дуже подобається. Такий довгий час. У мене там є друзі, залишилися. За домом теж дуже сумую. Сумує за друзями і за собакою, яку довелося залишити на сусідів, 13-річний Женя. Розраду, розповідає, знаходить в улюблених іграшках, які встиг забрати з дому. Серед них ведмедик Паша. Це мій любимий. Це просто редиска. Мама з папою назвали Чіп. У вільний від навчання час діти влаштовують репетиції, говорить Аня. Зараз ми готуємося до Нового року, ми робимо різні сценки, пісні, танці. А ще серед улюблених справ дівчат – спільне приготування їжі. Кастрюльки здоровенькі варимо, щоб всім хватило супа, борща. Наразі серед пріоритетів у родині приготування до зими, каже пані Рима. Ось бачите, вже носочки в'яжу діткам, тепленькі. 3-я пара в'яжу. От. Вона так дуже нервову систему заспокоює. В орендованому будинку, додає, окрім вхідних, немає жодних дверей. В цій кімнаті тут буде дуже холодно, а тут немає якби дверей. І цей холод нам буде йти весь в хату. Дровами уже запаслися. Купили машину дров. Я думаю, хватить, на перший час хватить. Черкащина подобається, говорить подружжя. Втім, затримуватися тут надовго не хочуть. Понад усе мріють якнайшвидше повернутися додому. Там, кажуть, усе їхнє життя. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина. Більше новин, як завжди, шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Побачимося. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.